Друзі, адвокат Сергій Гула інакше як викрадення коштів я не можу назвати відповідне відео, тому що опрацьовуючи дуже багато практичних... Консультації із ситуації моїх клієнтів, ну інакше як оце слово, що це просто викрали гроші, в мене не надходить. Отож, друзі, як дійсно відповідні фінансові станови можуть викрадати ваші гроші, прямо викрадати, коли я кажу, коли немає відповідного законодавчого обрахунку і підстав для того, щоб відповідні кошти були стягнені. Отож, давайте знайоулюбленішою, ну так скажу, підстави для Приватбанку і не тільки Привату, коли в них наявний борг, який вони самі там десь сформували, і. Будь-які гроші пенсійні, непенсійні, які ви зарахували і кинули на картку, вони зразу кудись ще зайцо, онульовуються. ви питаєте, де ділися гроші, вони кажуть, так можна, там на якийсь борг, відповідно, направили. А цей борг сторонами не погоджений, не узгоджений, судом не стягувався. Це є, друзі, пряма крадіжка, особливо коли е стягують соціальну допомогу, пенсії і тому подібне. Такого банк не має повноважень. І дуже знаєте, часто люди ну, погоджуються з тим. Не можна з крадіжкою і з хамством законодавчим погоджуватися чи з боку банку чи з МФО треба обов'язково. Писати заяву про повернення грошей про вчинення злочину і до поліції також, тому що вони цього не мають права. Стягувати гроші безапеляційно може лише виконавча служба на підставі відповідного рішення суду. Сам банк чи МФО не мають право просто брати і стягувати з вас гроші, тому що вони так вирішили. Тому знаєте, це є пряма крадіжка, яку не можна допускати. Наступне це. Приховані відсотки пеніштанів санкцій і додаткові платежі, якими страждають і банки і МФО. Ось чому я кажу, друзі, завжди контролюйте рівень своїх коштів і рівень відповідного боргу по кредитам і по запозиченням. Обов'язково тому, що коли ви думаєте, що у вас там, наприклад, на вересень чи жовтень, ви повинні повернути 12 Ну, тисяч, ну хай буде не 12, це величезні гроші, там е, е, півтори тисячі гривень. А вони раз вам і вже представляють 2,5. Ось це є прик... відверта крадіжка. Ви повинні чітко заявити, на яких підставах і, відповідно, вимагати. Відповідно, обов'язково актуального розрахунку порівняти вересень до жовтня і запитати, шановні, а звідки взялися гроші? І, як правило, вони там вам розкажуть про штрафні якісь санкції, про пені і тому подібне. Знаєте, оце одне із найулюбленіших. Тому обов'язково. Заперечуйте, не сплачуйте і вимагайте повернення до попереднього встановленого розрахунку. Тому я обов'язково кажу. Слідкуючи за своїми коштами, ви обов'язково повинні при потребі надавати відповідну заяву. Про обґрунтований розрахунок забороненості. Якщо необхідна така заява, обов'язково мені напишіть, як е цим відео, чи відповідно необхідна консультація. Але в будь-якому разі точно знайте, що. Такі додаткові штрафні санкції, пені чи підвищений відсоток, це наступне те, що відбувається, коли в односторонньому порядку вони піднімають відсоток. Вони ні МФО, ні банки цього не мають права. Знаєте, на сьогодні судова практика чітко встановлює, що підняття відсотків можливо виключно тільки за згодою історії. І ще одне дуже важливе, коли приписують послуги, які вам не потрібні. Тобто страхування, якесь якісь додаткові винагороди з банку чи з МФО, і подібне до цього. Це також незаконна крадіжка відповідних коштів. Знайте, друзі, про це. Тому заперечуйте і прямо кажіть: мені цих послуг не треба, мені потрібна відповідна сума коштів, і більше мені нічого не треба. Тому зразу заперечуйте, коли ви бачите в документах, що вам нав'язують там страхування, глажку, стірку і інші. Ну, так, я вже кажу, дурнуваті посли. Це є пряма крадіжка. Тому, друзі, в будь-якому разі за фінансами треба слідкувати, вимагати необхідного розрахунку і. Подавати заяви про непогодження з відповідними розрахунками чи боргом, які вони подають, і тоді платити, коли ви вийдете на узгоджену суму. Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео, а також, якщо необхідно відповідну заяву, пишіть мені на емейл чи консультацію. Адвокат Сергій Гула.